Ну, ось що? Нічого. Вже понад два роки Наталя Саєнко змушена користуватись електроплитою, хоча має газову. Жінка розповідає, у лютому 2022 року їй та сусідам вимкнули газопостачання. Торік його повернули лише в одну із квартир, а інших взагалі відрізали від газу. А коли світла було 6 годин за добу, от було таке, 2 по 3, ну як? У мене хороші сусіди, я можу там щось зварити, чай закипятити. А зараз щось таке зварить, те нічний тариф. Стараюся туди вклинитись. Я почала дзвонити. І то в цех один, то в цех три, ті в ЦОК дзвонить. Втім, за майже два роки звернень до «Запоріжгазу» жінці так і не повідомили причину відключення. Натомість запропонували повторно підключити газопостачання, каже Наталя Саєнко. Я прийшла іще раз, значить так, хочете, ми вам порахуємо, скільки вам це буде коштувати. Я говорю, я не хочу, щоб ви рахували. Це ж не 100 гривень буде, ну провести газ. Тим більше, труба є, лічильник є, плита є, газу нема. За словами пенсіонерки, з 2022 року до неї жодного разу не приходили газовики, попри її звернення. Втім, у підприємстві запевняють, неодноразово намагались потрапити до квартири. Проводилися роботи з локалізації витоку газу. Взагалі, в державі існує порядок підключення газу на стояк в незалежності від того, які роботи проводилися. Якщо відбувається падіння тиску на стояку під час контрольного опресування, то треба доступ до кожної квартири, аби визначити, де саме іде падіння тиску. На тому стояку, де знаходиться ця квартира, люди не всі надали доступ для перевірки обладнання. Саме через неможливість потрапити до квартир мешканців, працівники «Запоріжгазу» і відрізали стояк від газопостачання, зазначає Наталя Галустова. В таких випадках треба звернутися до нашого центру обслуговування клієнтів з відповідною заявою для підключення газу. Заяву цю повинен написати обов'язково лише власник квартири. І після цього, після виконання певного комплексу робот, газ буде відновлено. В таких випадках, так, це коштує певну суму, вона прораховується індивідуально, залежить від об'єму роботи. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.